Індійський суд звільнив з-під варти 35 членів екіпажу американського судна, серед яких були українці. Їх звинувачували у незаконному перевезенні зброї. Корабель затримали у жовтні 2013 року. На борту виявили майже 5 тисяч одиниць боєприпасів. Дозволу на їхнє перевезення моряки не мали. 2016-го їх засудили до 5 років позбавлення волі. Водночас американська компанія «Адванпорт» заявила, що її судно було залучено до операції з боротьби з піратством. Скасування вироку суд пояснив браком доказів того, що корабель становив загрозу для країни.